У Туреччині нині проживає, за приблизними підрахунками, 10 мільйонів кримських татар. Переважно ті, хто виїхав ще понад століття тому, але останнім часом додалися і біженці з Криму. Адже ситуація на півострові загрозлива. З початку окупації там зникло 43 кримських татарини. Долею співвітчизників активно переймаються татари, які осіли в Туреччині. З діаспорою поспілкувалася наша Наталія Жуковська. Вони підтримують сім'ї політв'язнів та щороку збираються під російським консульством у Стамбулі. Тутешні кримські татари – переважно сім'ї, які покинули Крим понад століття тому. Точних даних про їх кількість у Туреччині немає. Говорять про щонайменше 10 мільйонів людей. Нині напливу біженців з Криму немає. Переважно сюди їдуть на навчання, лікування чи на заробітки. Поработаю год, денежки позбираю і їжджаю в Крим. Кримчанка Лінура в Стамбулі доглядає за старенькими. На її батьківщині сьогодні живеться складно не лише татарам. Люди живуть в Криму плохо. Зарплата маленька, пенсія маленька. І всі бояться щось сказати. Тому що одразу приходять, тебе забирають і в тюрму закривають. Уже самі русський народ, які проголосували Крим в составі Росії, вони вже самі пожаліли. На референдум 2014-го жінка не ходила, але російський паспорт отримала від безвиході. Прийшла Росія і вона всіх заставила паспорта отримати. Татари взагалі не хотіли, щоб Крим переходив в Росію. Я вважаю, що Крим... Він відносився до України, він і повинен відноситися до України. Жінка добре знає, як у постійному страху живуть на півострові кримські татари. Окупанти незаконно проводять обшуки місцевих, саджають за грати. Дехто просто зникає безвісти. Ервін Ібрагімов – активний член нашого товариства. Ми попереджали його, будь обережним, але він зник. І досі про нього нічого не відомо. Портрет чоловіка, викраденого 2016-го ФСБшниками, одразу на вході до кримсько-татарської організації в Стамбулі. Навпроти на стіні – списки вбитих та зниклих татар. Це перша людина, яка зникла. Його бачили мертвим. Його тіло було синім від знущань. Але добре, що ми хоч змогли його поховати. Доля ж всіх інших зовсім невідома. І від того боляче. Ергун хоч і народився у Туреччині, батьківщиною називає Крим. Тішиться, що встиг побувати там до окупації. Я відчув, що я вдома. У родині ми говоримо переважно про Крим і про те, що росіяни – наші вороги. У нас в Криму є навіть вираз. Якщо сусід росіянин, то ти маєш завжди мати при собі меч. Це земля з Бахчисарая. Найцінніше, що тут є. Ми її використовуємо для поховання тих татар, які помирають не на батьківщині. У кабінеті голови спільноти Джеляла Ічтена – кримсько-татарський, турецький та український прапори. Бабуся чоловіка родом з Євпаторії. До анексії Криму Джелял на півострів їздив часто, тепер зась, хоча росіяни йому пропонували. Російське посольство запрошувало мене тричі поїхати в Крим. Казали, там не так, як ви думаєте, там добре, подивитися. Але я відмовився, їм довіряти не можна. Росіян чоловік називає ворогами, бо щоразу, як приходять, виривають коріння кримсько-татарського народу. Ми хочемо жити з українцями, бо бачимо, що в країні є майбутнє, а росіян ми не любимо. Ми з дитинства чули історії про їхні свавілля, а зараз бачимо, це реально. Але Путін піддасть Криму. Крим наш. І поки ми стоятимемо на ногах, не здамося. З Туреччини Наталія Жуковська та Максим Костенко. Факти ICTV.